Олег Сенцов та Олександр Кольченко – громадяни України та мають повернутися на батьківщину. На цьому наголосили у вітчизняному міністерстві закордонних справ. У відомстві категорично відхилили аргументи Москви щодо автоматичного набуття російського громадянства за так званим договором про прийняття в Російську Федерацію Республіки Крим. У Києві наголошують, цей документ суперечить нормам загального міжнародного права та є нікчемним. Натомість Міністерство юстиції ініціюватиме розширення персональних санкцій проти російських чиновників, якщо незаконно засуджених українців Сенцова та Кольченка не повернуть на батьківщину. Нагадаємо, Олега Сенцова та Олександра Кольченка в Росії засудили до 20 та 10 років, відповідно, позбавлення волі за звинувачення у підготовці терактів. Троє українських військових поранені за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі, як повідомили в Міністерстві оборони України. Проросійські бойовики почали використовувати реактивні системи залпового вогню. Зокрема, противник з Градів обстріляв українські позиції у Троїцькому, що на Луганщині. Крім того, по укріпленнях сил АТО в Новозванівці терористи били зі ствольної артилерії та мінометів. На Маріупольському напрямку через ворожий обстріл з важкого озброєння частина мешканців Красногорівки залишилася без світла через пошкодження трансформаторної підстанції. На Донеччині російські найманці активно застосовували міномети. Левова частка обстрілів припала на важке озброєння, саме міномети. Щільність вогню дуже висока, було випущено майже 150 мінометних мін різного калібру. Всього вчора на Донецькому напрямку сталося 9 ворожих обстрілів, 7 з них із важкого озброєння. Кількість обстрілів на Донбасі збільшилася вдвічі. Про це повідомив перший заступник голови місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук. За його словами, хвиля насильства накрила райони на схід від Маріуполя. Спостерігачі фіксують 9-разове збільшення кількості порушень режиму тиші. Тільки 12 жовтня в ОБСЄ нарахували понад 500 вибухів. Крім того, Хук підтвердив призупинення процесу розведення сил та засобів на Донбасі, про який домовилися в Мінську 21 вересня. З листопада група стратегічних радників з Великої Британії, Канади, Литви розпочне роботу в Міністерстві оборони України. За словами профільного міністра Степана Полторака, вже визначили план роботи на найближчий час. Серед завдань для іноземних фахівців – проведення реформ, щоб українські збройні сили відповідали сучасним стандартам провідних армій світу. У відомстві нагадали, Велика Британія, Канада та Литва – активні учасники програми військового співробітництва. Ці країни – допомагають тренувати українських бійців у рамках об'єднаної багатонаціональної групи підготовки. У рамках всеукраїнських військових навчань «Рубіж-2016» інженерні підрозділи Збройних сил подолали 600 метрів водної перешкоди. Пантонну переправу через Дніпро бійці звели за 2 години. Під прикриттям димової завіси 300 одиниць військової техніки та 500 особового складу переправилися на протилежний берег. Стратегічні навчання триватимуть до кінця тижня. Бійці відпрацьовують маневри щодо запобігання збройної агресії, проводять бойові стрільби, долають водні перешкоди, тренуються відбивати атаки з повітря. Президент Петро Порошенко нагородив орденом Свободи канадського українця мецената Богдана Гаврилишина. Про це повідомляє прес-служба глави держави. У відповідному наказі зазначено, відзнака присвоєна за видатний особистий внесок у підвищення міжнародного авторитету української держави, багаторічну плідну наукову та благодійну діяльність. Гаврилишин – громадський діяч, меценат, дійсний член Римського клубу, працював радником президентів, прем'єр міністрів, спікерів Верховної Ради України. У 2010-му заснував благодійний фонд, який готує молодь, яка на основі успішного досвіду найкращих країн Європи має трансформувати Україну.
На Житомирщині знайшли уламки радянського літака часів Другої світової війни. Місцеві мешканці розповідали, у 1944-му над хутором Шевченка відбувався жорстокий повітряний бій, під час якого нацисти збили 6 радянських літаків. Згодом уламки зібрали, але не всі. І лише через 70 років пошуковці визначили місце падіння радянського штурмовика та дістали його носову частину. Вважають, це двигун від Іл-2 чи Іл-4. Тепер дослідники працюватимуть в архівах, а потім знахідку відправлять до музею Другої світової війни.